Доброго дня, в ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Сьогодні люди з інвалідністю на Майдані Незалежності влаштували пікет з вимогою підвищити пенсії. Про це повідомив організатор пікету Віктор Галущак. За його словами, люди з інвалідністю отримують 50 доларів пенсії, а це 1413 гривень за місяць. Пікетувальники вимагають підвищення розміру пенсії втричі, додає Віктор Галущак. Інші повинні достойно, хоча б мінімальну, як рекомендація ООН, рекомендує про те, щоб хоча б 150 доларів, це біля 4 до 5 тисяч гривень, щоб хоча б мінімальна така була пенсія з інвалідами. Наша кореспондентка Анастасія Олексюк звернулася за коментарем до Департаменту соціального захисту населення області. Більше вона розповість у наступних випусках новин. Резервістів кличуть до Хмельницького військового комісаріату. Про це повідомив військовий комісаріат Хмельницького об'єднаного міського військового комісаріату Віктор Тамбовець. За його словами, у зв'язку з введенням воєнного стану в окремих областях України, військовозобов'язані та резервісти, які раніше приходили в військову службу, мають терміново прибути в Хмельницький об'єднаний міський військовий комісаріат для проходження зборової підготовки. Експрес-тест на ВІЛ можна пройти безкоштовно та анонімно у Хмельницькому. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міськради Борис Ткач. Сьогодні пройти експрес-тест на ВІЛ можна буде до 16-ї години в кабінеті номер 1 управління охорони здоров'я Хмельницької міськради, що на Грушевського, 64. Ми спеціально зробили це в управлінні, тому що, можливо, для людей є трошки якийсь бар'єр іти в лікувальний заклад. В управлінні охорони здоров'я це все-таки більш таке офісне приміщення. Сюди звернутися простіше, зручніше. 5 грудня планується таке ж саме обстеження на ВІЛ-СНІД всіх бажаючих пацієнтів Хмельницької міської лікарні. З 10 до 16 так само буде виділено кабінет в міській лікарні, де всі бажаючі можуть пройти обстеження. Це експрес-тести. Чекати результатів потрібно там 10-15 хвилин. Коли тест буде позитивний, це ще не значить, що людина вже хвора або заражена вірусом імунодефіциту людини. Тести, експрес-тести, вони теж дають похибку, але коли позитивний результат, тоді людина має все-таки звернутися і провести вже більш ґрунтовне обстеження. З 27 грудня 2018 року у місті відбудуться зміни у транспортній мережі міста Хмельницького. Коригування в транспортній мережі покращать роботу громадського транспорту, адже курсуватимуть додаткові автобуси. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Сергій Шепурев. Там буде додатково, просто додається автобусний маршрут номер 2А, тому що в нас з січня місяця почне працювати великогабаритні автобуси на автобусному маршруті номер 2. Ну, в нас по рішенню 8 буде. Переможцем є Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс». І з 27 грудня автобусний маршрут номер 2 буде вони обслуговувати. В даних корективах буде додатково ми додаємо автобусний маршрут номер 2А малогабаритного класу. Це для належного обслуговування буде даного маршруту. Щоб не робити великий інтервал між машинами, додатково додаємо 6 малогабаритних автобусів. Додаємо вулицю Подільську на автобусний маршрут номер 25 і 25А. Тобто будуть через один графік їздити. Один графік буде їздити по вулиці Героїв Майдану, а другий графік буде їхати по вулиці Подільській. 6 чоловічих баскетбольних команд Хмельницького завершують перше коло чемпіонату міста Кубку пам'яті Дроздова, повідомляє головний суддя змагань Юрій Тришпет. Цього року міський чемпіонат з баскетболу 10-й за рахунком, а на цьому тижні команди завершують зустрічі першого кола. Цього року грають такі команди, як «Новатор», «Метеор», «Хну», «Мохіто», дитяча команда міста Хмельницького, збірна назвою «Діді Бао» і команда «Фіміда». Після трьох турів без поразок йдуть команди, команда «Новатор», на другому місці команда «ХНУ». От якраз була досить таки гарна, цікава гра між командою ХНУ і «Метеор». Ці команди зазвичай також борються за призові місця. Щороку вони борються за комплект нагород.
І в цього року в чемпіонаті ХНУ обіграв «Метеор» на останніх секундах гри. Фактично було закинуто два штрафних і в два очки всього-навсього ХНУ переміг. Сьогодні о 19-й годині, каже головний суддя Кубку Дроздова Юрій Тришпет, відбудеться зустріч між командами «Мохіто» та «Метеор». «Метеору» потрібно перемагати для того, щоб зачепитися, закріпитися в зоні плей-офф. Перших чотири команди будуть грати за нагороди, скажімо так, вже весною. Тому «Метеору» ця гра, в принципі, важлива. А для «Мохіто», то, скажімо так, відступати нема куди, тому що «Мохіто» має одну перемогу, дві поразки, і їм треба обов'язково перемагати. Жіночий баскетбольний клуб вищої ліги «Хмельницький» в шостому турі чемпіонату України зустрічався в Хмельницькому з командою Київського національного університету біотехнологій і природокористування. Хмельничанки поступилися киянкам в обох іграх. У першій грі шостого туру хмельницькі дебютантки професійної баскетбольної вищої ліги поступилися киянкам. Тренер хмельничанок Павло Каплун каже, гості випередили їх всього на очко. Мені дуже приємно, що вчора ми зіграли напрочуд добру першу половину. Ми 40-41 закінчилося, телефонували навіть, питали, яким це чином ви тут з Нубібом один в один боретесь. Не треба ніколи казати, ой, це слаба команда, не треба з нею грати. Треба боротися до останнього, і навіть якщо даєш якусь слабинку, то працювати над собою. Капітан команди Хмельницький Наталія Попик каже, від початку чемпіонату і дотепер у гравців простежується прогрес. Якщо порівняти нашу першу гру і зараз, то результат дуже замітний. У другій грі шостого туру в першому періоді киянки випередили хмельничанок на 10 очок. Тренер Київської команди Національного університету біотехнології та природокористування Ірина Євтушенко каже, в складі команди має важку артилерію професійних гравців із багаторічним досвідом. За словами Ірини Євтушенко, саме вони перебували на майданчику в потрібні моменти зустрічі. Дивилася на счет. Якщо було 15 очок, то я вже сильніших ставила. У третьому та четвертому періодах професійних гравців київської команди замінювали резервні, і розрив у рахунку хмельничанки скоротили. Кожна людина з нашої лавочки вийшла сьогодні, пограла і забила якусь кількість очок. У них, звичайно, більше опит, але змагатися, боротися можна. Ну, трохи розгубилися, але нічого. Тренер клубу «Хмельницький» Павло Каплун каже, його команда грає в професійній лізі, та його гравці – студенти або люди, які працюють. Тому часу на тренування в них обмаль. Кінець місяця, люди на роботі, ніхто не приходить тренуватися. І основна проблема не в тому, що вони там грають щось надзвичайне, а в тому, що вони просто не влучають в коші. У нас на тиждень дається 5 раз в тиждень зал, але у нас в більшості зал йде в суботу, неділю, у нас в більшості йдуть ігри на виїзді, так що ці дні, можна сказати, випадають. Таких команд, як Київський національний університет біотехнологій та природокористування, каже Павло Каплун, у вищій лізі в підгрупі з Хмельницьким більшість. Із рахунку 78-45 на користь Київського національного університету біотехнологій та природокористування закінчилася ця гра. Наступний тур чемпіонату України баскетбольний клуб «Хмельницький» проведе у Боярці. Це буде 8-9 грудня. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Наразі це все, що ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках новин. Побачимось.